Після двох місяців судових засідань міська влада відкликала свій позов проти компанії з вивозу сміття. Нагадаємо, в господарському суді області представники міської ради вимагали визнати договір на вивіз сміття між міською лікарнею номер 10 та компанією «Гранік» недійсним. Адже конкурс на обслуговування цього медзакладу виграло інше підприємство – товариство з обмеженою відповідальністю «Вельтум». Під час сьогоднішнього засідання у цій справі суд мав винести вирок. Писав безпосередньо секретар міської ради Анатолій Куртін. З даної заяви, зі змісту заяви вбачається, що дана особа просить прийняти відмову від позову, закрити провадження у зв'язку з тим, що відмова від даного позову не порушує права та охоронні незаконні інтереси інших осіб. Заява про відмову від позову підписана повноваженим представником позивача. Окрім того, це господарський спір, він не носить значного суспільного інтересу та значення. Оскільки предметом розгляду даного спору є дійсність чи недійсність окремого правочину, то немає великого суспільного інтересу саме про укладення, про дійсність цього правочину. Тому вважаю за належне задовольнити клопотання позивача та закрити провадження справи. Чому міська влада відмовилася від позову, коментувати Суспільному представниця міськради відмовилася. А от адвокат екотехнологічної компанії «Гранік» Дмитро Харламов та юристка 10-ї міської лікарні Алла Богач наполягали на продовженні розгляду справи та судових дебатах. Бажав би розглядати справу по суті. Розумію. Просимо розглядати заяву на розсуд суду, і ми також наполягаємо на судових дебатах. Аби сторони ознайомилися з клопотанням міської влади щодо відмови від позову, суд оголосив перерву до 28 вересня. Коли будуть надані ваші заперечення, суд їх вивчить, і вже 28-го ми обговоримо те питання, яке у нас на сьогодні залишається невирішеним з тих підстав, що сторони мають право ознайомитися з поданою заявою. Детальна інформація викладається в ухвалі господарського суду від 19.